щонеділі о 21-й. Ми починаємо клуб 1%. Гра, яка підкорює світ. Відтепер в Україні. Наймасштабніший проєкт про кмітливість нації. На старті зі мною 100 гравців. Я працюю машиністом Київського метрополітену. Та вчитель хімії. Спеціаліст саперної справи. Кемінер. Там, де розум бачить проблему. Увага, питання. Що зашифровано на цьому малюнку? Кмітливість її вирішує. Піднос. Сон. Ножиці, якщо прижмуритись. А навіщо прижмурюватися при цьому? Це ж на логіку, а не на вміння читати. Хто стане найкмітливішим українцем цього тижня? Клуб 1%. Щонеділі о 21-й. Прем'єра на 1+1 Україна.